Велика кількість не завжди означає висока якість, і навіть навпаки. Адже теперішнє тваринницьке виробництво вимагає чималих витрат, через які часто-густо аграрії отримують мінімальну рентабельність. Показники останніх років свідчать, поголів'я великої рогатої худоби в краї продовжує скорочуватися. На сьогодні в області нараховують 300 тисяч голів ВРХ. Порівняно з минулим роком цей показник менший на 13 тисяч. За словами спеціалістів, така тенденція має цілком об'єктивні економічні причини. Коли цінова ситуація на початок року, в минулому році на молодняк була в межах 10-12 гривень за кілограм живої ваги, а затрати на виробництво продукції сягали 14-16 гривень, відповідно, хто ж собі буде працювати збиток. Друга причина в тому, що частина інтегрованих компаній, вона, в них виробництво побудовано так, щоб займатися тільки молочним скотарством. Тобто вони вирощують теличок для потім заміни корів і займаються суто молоком. Отримати прибуток, дати поштовх до розвитку власного агропідприємства чи фермерського господарства сільгоспвиробники краю прагнуть за рахунок підвищення продуктивності худоби. Задля цього насамперед вивчають ази селекції, на яку грошей не шкодують. Це одна з причин підвищення продуктивності, яка з 3329 кілограм у 2006 році піднялась до 4200 по всіх категоріях, а якщо зараз взяти до уваги сільгоспідприємства, то продуктивність стада збільшилася на цьому році, ми маємо вийти десь на 5 тисяч кілограм молока. І ще один секрет успіху у тваринництві – дотримання технології. І насамперед технології годівлі худоби. Адже саме від того, як і чим годують тварину, залежить кінцевий результат, запевняють фахівці. І тут на перший план виходить знову ж таки не кількість, а якість. Тепер вже якість кормів. На одній з ферм ми зустріли механізований загін, який займався заготівлею сінажу. І я питаюся, а чому ж ви стоїте? Чому підприємство, значить, маса лежить, люди чекають, чогось чекають? Мені спеціаліст каже, в мене є вологомір, я повинен подивитися, щоб продукція була такої вологості, і тоді буду збирати. Мені ще треба десь півгодини почекати. Це, я дав приклад такий, що це веде до того, що корми повинні заготовлятися відповідної якості. Корми для худоби – це сіно і сінаш, кукурудзяний силос. Тваринники області заготовляють із запасом, а от годують по-різному. Деяка кількість господарств переходить на годівлю, як кажуть, кормами з ями. Тобто однотиповий раціон і літом, і зимою. В тих господарствах, де худоба не випасається, вона годується на кормових площадках, на кормових дворах. Люди, значить, підприємства включають в раціони вітаміни, добавки. І в зв'язку з тим, що цей тип годівлі не залежить від погоди, вони також добиваються досить непоганих результатів, про що і говорять показники, які має область. Результат є, якщо мова йде про агроформування, в яких, як правило, про якість кормів турбуються. Інша справа – приватний сектор, в якому й дотепер виробляється 70% усього обсягу молока в краї. Худоба одноосібників або фермерів якісні корми споживає не завжди. Бо поки що тваринники не взялися до створення так званих культурних пасовищ. Проте спеціалісти впевнені, з часом сільгоспвиробники краю не шкодуватимуть грошей і зусиль на догляд пасовищ. Адже тільки якісна годівля у кінцевому рахунку дозволить отримати необхідний результат. Анна Михайловська, Олександр Галян для інформаційного випуску.